Пользуясь случаем, хочу передать привет. Что здесь вкусного будет? Каша. Добрый день. Каша? Да. Александр Васильевич. Вы уже пересердились. Есть тебе стол? Свобода привыкла к боевым условиям, да? Как в поле. Гілки, які вже за зиму назбирались, треба прибирати. Тому по нашому плану зараз Михайло Львович розкаже всім їхню ділянку роботи. Звичайно, тут зібрались в основному депутати і представники всіх фракцій міської ради. І він так нас і поділить. Кожному відведе ділянку. І ми там попрацюємо десь приблизно годину-годину 15. Так що не дуже будете втомленими. Після цього на центральний вхід привезуть лебедів. Всі знають, що в минулому році вони успішно на першому ставку прожили, привертали увагу полтавців. Люди з дітками приїжджали, і от вони повертаються. Ми всі разом підемо і спустимо їх на воду. Хто ще не був в дендропарку і їх не бачив, я думаю, отримає задоволення. В цей час на цій поляні представники кожної фракції готують кашу. Значить, до 13-ї години вони повинні впоратись. Після того тут буде конкурс каші і поїдання. Значить, можу озвучити журі. Де Ліза? Іди до мене. Голова журі. Міський голова. Заступник. Також Михайло Львович Шлафер. Повинна бути Ольга Миколаївна Корчкова, вона директор нашої галереї. І я надіюсь, що представництво з обласної ради теж буде. Ми чекаємо Олександра Васильовича Довиченка, бо є до нього прохання стосовно цього об'єкту. Тепер ще для тих, хто не знає, бо депутати знають, що на минулій сесії всі проголосували одноголосно за виділення коштів на реконструкцію, на другу чергу реконструкції дендропарку. Взагалі існує проєктно-кошторисна документація в сумі 23 мільйона, передбачає ряд заходів дуже важливих. Це освітлена алея, яка повинна проходити від центрального входу аж до лугової. Ремонт всіх гідроспоруд. Михайло Львович, допомагайте мені. Тому що на сьогодні ті роботи, які проведені, це тільки перший ставок. Ми нарешті зробили таким, яким він повинен бути. Тобто ми підняли, як це називається, дзеркало ставка в результаті тих робіт, які вже здійснені. Тому сьогодні по ходу нашого маршруту, який буде... Так, якщо хтось хоче чаю, можна випити зараз. На фасаді складаємо, щоб трактор мог приїхати, а не будемо. Можна одну кучу, можна відбувати. Мама! Кого, мусора? Та в баки. Там же баки стоят. Стоянки? Чи такі? Там же ж на стоянці. Де сумка? Папа, блін, чи так, що обратно?
От чего начинается? Давай, давай. Когда мама говорит сыну, давай. Вот, бутылку давай сюда. Бросай. Еще одна такая сумка, но она ошибка. Вы не можете секатором побрезать. Я там он насечку. Дай. С семьей Юра, да? Да, девятка у нас. Ага. По черзі. Да что, сколько бутылок понаходила? Одни бутылки без совести. Наші м'ячі не вони були, дрожіть. Є там хто? Наші. Віді, Демітов є, я біді. Нам наших віддають, чи ні? Я в очередь. Точно? Ну ладно. Я знаю, там в одного лазіку такий був. Що, Едуард? Ні, наші. Ну що, давай. Серега, ти то рибу тут спасаєш, то лебедей носиш. Треба весь мир спасати. Улыбайтесь, мужчина. Вас снимает скрытая камера. Да, Леша. А я лебедей выгружаю. Еще лебеди? Да, ой. Да ничего. Ты будешь смотреть, да? Вот это беленький человек. Так, де Юда? Я хочу подивитися. Дивися, він на воду. От папа, хай подиме, де Тарас, подимі її. Я не вірю, іди до папи. Так они обратно. Нет, не давайте, давайте мы сейчас. Осторожно, осторожно. Вот, аккуратно. Прошлом году хлебушка мне была, да? Да. Потом уже с рук ели, да? Воду выпишал. Той самый пэр. Я так хочу быть и Отходи, ты не горячий.
Пахнет вкусно? Лера! Вот это самая вкусная каша, которая в номинации на первое место. Вот так что я думаю, что именно она сегодня сегодня сегодня. Перерва 14 до 16 війна. І от так це ж Оксана Антонівна, нічого собі, підожди без каші. Ми кашу принесемо. Давайте ще. Гриби від сім'ї Мамайов? Да. Це мої лічні рецепти. Це ж не платить кошти. Давай. Давай ти. Ще одна. Щас. Йолки-палки, а чого ж мені сказав, я ще білих принесла. Нічого не напоминає, Толя. Трошки є. Ти починаєш, де буде так. В суботі більше половина всім камуфляжів. Так. Фліш називається у нас донецький. Тому що я говорив Влади, який навчився варити куліш під донецьким аеропортом. Отак. Воно так і називається. Олександр Федорович. Сюди. Іди поближче, іди поближче. Ложки є? Так. Запрошую ж експертизу. Аліза вже зліва. Це я. Стойте. Значить, ваше завдання. Ви повинні... Ну, так як ми з Лізою сьогодні головні, Ліза, я думаю, ти не заперечуєш, щоб у нас сьогодні всі без виключення діти, які присутні на цьому гарному заході, теж були членами журі. Проти. Ліза, не проти. Так, діти. Всі-всі діти до 15 чи 17 років підходять сюди, до нас. Так, хто в нас хоче бути членами журі? Будь ласка, всі сюди. Всі-всі підходять. Хтось з батьками, хтось сам. Всі-всі підходять. Ліза, ти зараз як голова журі всім-всім дітям роздаш подарунки, щоб їм краще їлася каша, так? Так, за подарунками швидше. Всі діти, всі-всі підходять сюди. Так, Ліза, ти голова журі, це твоє. Тримай. Тримай, а ти всім дітям роздавай. Всім-всім роздавай подарунки. Так, всі діти, хто члени журі, отримують подарунки. Всі. Так, хто ще не отримав подарунок? Ліза, роздавай бігом. Ліза допомагає. Всі-всі вистачить. Так, хто не отримав, стійте тут. Всі біля мене стійте. Хто отримав, відходи. Голова журі Ліза. А члени журі всі діти. Ліза, не ісчезай. Софія получила? Ні. Софія получила? Зараз, Ліза, цьому маленькому першому даєш. Ліза, тримай. І давай всім подарунки цьому маленькому. Слово, бери подарунок. Зараз, зараз, всім вистачить. Давайте, хроніть. Так, всі отримають по одному подарунку. Так, всі. Ви всі члени журі. Всі зацікавлені. Всіх підкупили. А як ви хотіли? Це ж вам не цукор роздавати. Діти з подарунками. Так, всіх повинна бути кусочок хліба, будь ласка. Шість каш і
Пам'ятаєте, як студенти гуляють? Пів борщу і 18 ложок. Багато хто був студентами, знаєте, як обідають? Всім по ложці. І кожен бере з однієї тарілочки трошки, з'їсть, а потім з іншої. Тільки ніхто не знає, де яка каша. Саша, подивись, якого цвіта вона. На вкусі цвіт, товариші, є. Не буде спробувати, Саша. Одну ложечку з однієї тарілочки, одну з іншої. Ну давай одну попробуємо. Давай, мама, тобі кашу дай. Лізуня, вкусно? Ліза, вкусно? Сашуня, пробуй ти з кожної тарілки і пробуй. Не хочеш? Лера, ти пробуй. Вони ж не пробують всю. Кожною ложечкою з кожної тарілочки по ділості. Якщо хто зголодний, добавить. А ти ту пойди попробуй з цієї сторони. І за одну руку ти маєш подарунок. Він погано. Лерочка, всі кашки попробуй. Саша, іди підіть туди. Ми як мама сусідка. Його мама каже, сину. Лучше. У нього мама. Подойдіть, попробуйте, давайте. Тримай. Я вже дав вам. Подходіть і пробуйте. Наче вистачить. Так, діти, кашу пробуємо, не їмо, а пробуємо. Капусь кушає. Може вони хоч таким чином? Що значить за компанію? Давай, мама, зберемо. Дома з роду не заставили. Ну що, яка саме? Ти ж теж куштуй. Ти ж голова жмі. Ти мені нам вуша справді нравиться, яка найкраща. І запитуй усі. Аліса, це так нечесно на душка. Вона дуже голодна. Мені ось. Я ж сказав, у нас сьогодні всі рівні. І я рівні. Ліза, давай, какая? Давай, приди. Ліза, показывай, я покажу, какая. Вот это? Это мясо больше. А вы не показывайте пальцем. Дивіться, какая это пища. Она же показала. Она хай покажет. Объявляй. Ліза объявила. Так, Ліза, Лизе рассказывайте, яка каша найкраща. Так, голосуем. Кто за лукет? Кто за эту кашу? Поднимайте руку. Так, поднимайте руку. Так, кто за эту кашу, как ты показывал, Лиза? Подняли руку. Поднимаем руку. Поднимайте руку. Лиза, рахуй. 3, 4. Личинная комиссия. 5 человек. 5 человек. Плюс Лиза, 6. 6, да. Подожила эта каша. Да. Не я. 6. И больше мяса. Кто за это? За эту волосу вам? Нет, за вот эту. За отсюда. Да, 6 человек. Значит, пятая. Вся победила. Чья это каша? Пятая. Пятая. Каша. Так, перемогу отримала каша під номером 5. Там, де більше всього м'яса. Чия? Партії простих людей. Все, партія простих людей. Зато чи так трави викупляйте. Питання ребенка, глагол істина, так? Так, а тепер у мене є, значить, ще сюрприз. Справа в тому, що приз за кращу касу є, тільки, шановні прості, ви його не отримаєте, тому що приз ми віддаємо дирекції дендропарку. Зараз я покажу, що це. А я попрошу ще Кудацького підійти. У нього є речовка, яку треба вивчити всім депутатам міської ради. Олександр Миколаївич, підійдіть, будь ласка, до столу журі. А хтось вже кушає, то не пробуйте. Уже можна їсти. Тільки хліб. Їсти можна. Всі беремо хліб. Вон в пакеті хліб. В пакеті хліб. Пішли, можете мені подарунку. Так, я думаю, що всі, хто брали участь у цьому такому смачному конкурсі, не будуть проти. Особливо Олександр Шемот. Олександр Шемот. Підождіть, там ми зараз біля вас. Ви все їсти і їсти.
Така як вона смачна. А шлафер де? Так я бензин залив. Ви пробачите, але це нема. Ні, так я должен передати. Ні, абсолютно не. Ні, так несправедливо, дайте хоч в руках подержати. Самий великий сюрприз на сьогодні, що подарунок за кращу кашу. Давайте, я буду тримати. Ні, давай на кінці. Мікрофон не віддав. А зараз, Олександр Павлович, розкажіть, будь ласка. А що тобі розказати? Річовку, яку ви придумали. Я не річівка, я сказав, що як побачили сьогодні свої білі і чорні енергії солідарні, просто вони почувствували свободу на батьківщині, кого ще пропустили, і попали всього в рідне місто. Тому всі... До простих людей. До простих людей, що там? Просто почувствували свободу. Так, а де ж шла? Я думаю, що ця річовка і білі лев ми продали сьогоднішні праці, що всі ми... Насправді все дуже символічно. Є революція, зараз був спочатку був топор, тепер принципова. Я вручаю цей подарунок Дендропарку для того, щоб він ставав ще красивіший, ще гарніший і ще найкращий в Україні. Ти подверям більше. Тепер хвилина піару для ми надіємося на те, що і в подальшому. Я закликаю всі голів фракції, партії, незважаючи ні на що, знаходити ділянку в цьому нашому лісі для того, щоб його приводити в порядок. І якщо сказати про 130 гектарів, то з боку Лугової, Опитної, на 4-му ставку, от знайдеться всі. Все, тепер можна їсти. Ура! Чесно, по-перше, хочеться подякувати за цей подарунок. І, Оксана Антонівна, ми можемо цим подарунком покласти початок нового конкурсу. Хто подарує кращу бензопилу для Дендропарку? І ми виберемо 7 бензопил. Я думаю, що ми поповнимо парк наш інструментальний до кінця поточного року. Дякуємо.